Бювет, голуби, голуби, бювет. Самокати, голуби, голуби, самокати. Останні кілька років люди, які перебувають в Трускавці, ходять повз бювет. Бачите, біля бювету нікого нема. Ну, зараз він, звичайно, зачинений, але коли він відчинений, теж більше людей ходить повз бювет. Анонси концертів. Що, подивимось, де сакури квітнуть, ще в Трускавці. В центрі є кілька. Аз підійдемо ближче, покажу. О, тут сакура номер один. Вражає, заворожує, заворожує, вражає. А з іншого боку сакура номер два. Це маленький, ми вже бачили, підемо тобі чуваємо ще раз.
ж сакура. Хтось каже, що тут написано, що вишня японська. Він буде правий. Це японська вишня. Або сакура. Ярмарок. Ярмарок насправді працює. Колесо знов стоїть, досі стоїть тут. А біля церкви квітне магнолія. Підемо ближче, буде видно.